Час повертатися за парти. Після завершення локдауну та за сприятливої епідеміологічної ситуації в областях, якщо показники захворюваності на covid 19 будуть контрольованими, учні випускних класів повернуться до смішаної форми навчання, заявив Сергій Шкарлет. Міністр додав, що також планується повернення до повноцінного або змішаного типу навчання для школярів інших класів. Зараз тривають відповідні консультації з міністром охорони здоров'я Максимом Степановим і головним державним санітарним лікарем Віктором Ляшком, зазначив міністр освіти України.